Костюмований забіг дідів морозів, сніговиків, сніжинок та інших новорічних персонажів відбувся на Тернопільській набережній. Для цього святкового заходу учасники мали взяти з собою не лише костюм, а й спортивний запал та хороший настрій. І хоча попередньо через соціальні мережі зареєструвалося понад 100 охочих, а прийшло в декілька разів менше, це не збавило ентузіазму ні дорослим, ні дітям. Дистанція 5 кілометрів теж нікого не злякала. Ми запрошуємо усіх, незалежно від віку, головне, щоб вони відчували фізично себе здоровими, розуміли, що можуть подолати дану дистанцію, хоча бачимо, що на лінії старту збираються діти віком 10-12 років, якщо дана дистанція для них буде завелика, думаю, ми трошки її скоротимо. Серед тих, хто вирішив розпочати суботній ранок з новорічного забігу, були і не тільки тернополяни. Наприклад, Назар приїхав зі Львова, за фахом програміст, але комфортно почувається в костюмі казкового персонажа, як, власне, й інші учасники цього передноворічного забігу. Як на мене, це здоровий і хороший спосіб зайняти свій час в суботу вранці. Насправді дуже кльово, тернопільський став і такий забіг в суботу. Очікую кучу позитивних емоцій, яскравих вражень. Збирається компанія, збираються друзі. Тут багато друзів, які бігають, які також займають, підтримують ініціативу по бігу, які просувають біг в Тернополі. Тобто цей забіг спрямований на те, щоб показати молоді, що тернополяни бігають. Тернополяни – місто, яке вважається спортивним містом серед України. І щоб показати, що це новорічний настрій, має бути забіг костюмований. Тобто для дітей, щоб було весело, щоб хоча б якось підняти різдвяний дух і дух нового року. Взагалі біг досить популярна штука, якщо взяти за кордон. Принаймні в Німеччині, де я живу. Таким воно виходить чином. Тому я дуже радий, що в Україні щось трошки проводиться, бо насправді набагато менше і багато людей не хочуть брати участь, кажуть, а й гроші. В даному випадку взагалі безкоштовно, але ми бачимо, що не так багато людей, як би хотілося. Хотіли, щоб прийшли там, хоча б пару сотень, а ми бачимо пару десятків. У підсумку 5-кілометрову дистанцію подолало 52 учасників. Але головне, констатували організатори акції, не добігти першими, а отримати заряд бадьорості та святкового настрою. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.